Водій міського голови Чернігова Владислава Атрошенка перевіз через кордон Теслу дружини мера, офіційно перебуваючи у відрядженні. Сьогодні вранці представники НАЗК вручили міському голові протокол про адміністративне правопорушення такого змісту. На сайті агентства повідомляють, що мова йде про те, що Владислав Атрошенко дав вказівку водієві, щоб той вивіз за межі України авто, яке належить його дружині. І це становило його приватний інтерес. У міській раді дії правоохоронців називають політичним замовленням. Далі цитата. Ця ситуація не залишає жодних сумнівів у тому, що силовики виконують політичне замовлення – копати і знайти будь-що і будь-якою ціною проти мера Чернігова, йдеться у повідомленні прес-служби Чернігівської міськради. Там опублікували протокол НАЗК, з документу зрозуміло, що йдеться про поїздку 1 липня, коли Владислав Атрошенко мав відбути до швейцарського Лугану на міжнародну конференцію з відновлення України. Прикордонники відмовили йому у перетині кордону у пункті пропуску «Краківець». Наступного дня та сама Tesla Model X таки перетнула кордон у іншому місті – в Чигині. За кермом був водій мера. Приватний інтерес такої поїздки НАЗК вбачає в тому, що 5 березня дружина Атрошенка виїхала з України через цей самий пункт пропуску Чигині. За інформацією Держприкордонслужби, вона була за кермом Toyota Camry, що на праві використання перебувала у Чернігівської міської ради. Сам Владислав Атрошенко зі змістом протоколу не погоджується та збирається оскаржувати його у суді.